Вийшла на вулицю, тихий, спокійний вечір суботи. Зробила собі цикорій з гущеним молоком. Думаю, посижу, подихаю свіжим повітрям і трішки відволічусь від сумних думок. На то є причини. Але тільки от тут присіла і бачу, що починає накрапати такий мілкий дощик. Так що побачимо, яка буде завтра неділя. Надіюсь, що і ніч, і завтрашній день буде тихий, мирний, спокійний. Ну що, доброго ранку. Тепер у нас спокійні тільки вечори. А ранки, і от зараз уже в нас майже 10 годин, і знову повітряна тривога по всій Україні. Ох-ох-ох-ох-ох, слів немає. Одне можу сказати, тримаємося. Але як хтось десь там з дівчат в своєму відео сказав, не подобається мені це слово «тримаємося». Потрібно якось по-іншому вже висловлювати свої думки, емоції, але все рівно тримаємось. Вчора на ніч нанесла цю масочку від Oriflame, ефект відновлення. От така вона гарна, дуже приємний колір і дуже приємний аромат. Колір такий от, як квіточки на моїй скатертині. Бачите, як підходять? Значить, вирішила на цьому тижні користуватися цією маскою, щоб подивитися, який буде результат. Та, можливо, і не тільки на цьому тижні, а десь до кінця березня буду її використовувати. Почитала більш детальну інформацію на сайті Oriflame. Значить, це маска, нічна маска «Ефект відновлення». Потрібно її використовувати 2-3 рази на тиждень на нічний крем. Про те, що потім, після того, як ми її змиваємо, потрібно наносити SPF крем, SPF 50, ніде такої інформації я не знайшла. Ну, але ж Марго про це говорила, тому я думаю, можливо, в неї все-таки якась інформація більш така достовірна з інших якихось джерел. От, поки що сьогодні SPF я не наносила, використала звичайний денний крем, так як у нас знов похмуро, сонця немає і дощик ото ввечері покрапав і немає дощу, ну, можливо, десь в другій половині дня і буде. Так що масочку буду використовувати, зранку змила, і ви знаєте, відчуваю, що шкіра така пружна. От якось перше відчуття – це пружність шкіри. Ну, а далі побачимо. В відгуках своїх, значить, пишуть дівчата, що ефект є, але потрібно систематично це робити, використовувати її. Не так, що, знаєте, один раз наніс і забув про неї. А так покористуватися нею хоча б місяць, і тоді дійсно ефект є. От, так що задоволена, дякую ще раз Марго за такий приємний подарунок. Тільки що дали відбій повітряної тривоги, тому починаємо жити неділю. Сьогодні в мене буде відео трішки про все. От, що буду робити, те буду вам показувати. Трішки буде ще відгуків, назбиралися порожні баночки. От, тому запрошую вас до перегляду. І дякую всім за те, що коментуєте і підтримуєте мене і мій канал. І розпочнемо з відгуків про порожні баночки. Трішки вже назбиралися, тому показую, розказую і викидаю. Так, з чого почнемо? Ну, такі друзяки, знову показую вам оці серветки вологі, які купую в просторі, чудові серветки. Зараз бувають по дуже хороших цінах, 60 штук, можна було взяти навіть десь за 15 гривень. Тому періодично купую і мені подобається. З екстрактом ромашки, є ще з екстрактом алоє.
Також закінчився от такий Head & Shoulders, класичний. Теж періодично його купую. Для сина використовує він часто такий шампунь. Ну, я теж періодично його використовую для профілактики. Засіб для миття посуду від Global Leader Group – це доктор Клінік. Про цей засіб я вже вам розповідала. Він спочатку мені не дуже сподобався, а потім якось я його розпробувала. Нормальний, можна брати 1 літр, теж часто буває в акційних цінах. Купуйте. Я, можливо, коли повернуся до замовлень в компанії доктор Клінік, теж буду брати такий засіб, але ще спробую з яблуком. Думаю, що теж буде непоганий аромат. Доктор Клінік, от такий оцет з малиною і яблук, яблучний оцет з малиною для волосся і шкіри голови. Я його якось не дуже зрозуміла, цей засіб. Купувати не буду, рекомендувати теж. Спробувала, наносила тільки на шкіру голови, тому що якщо цей засіб наносився на всю довжину волосся, то волосся ставало таке, знаєте, дубове, якесь тверде, нем'яке, і мені це зовсім не подобалося. А от шкіру голови, якби так він трішки очищав, освіжав, і ну, непоганий був ефект, але повторювати не буду. Закінчився от такий крем для рук, шик, для крем для рук і тіла. Значить, він іде у нас з червоні ягоди плюс екстракт годжі. Сподобався дуже цей крем, мені його висилала Альона. Привіт тобі, Альона, якщо дивишся. Якось так я взяла цей крем використання, і от так дуже швидко він у мене закінчився. Спочатку використовувала тільки на руки, потім уже підключила і тіло. Дуже приємний аромат, хороший крем. Хочу ще спробувати такий же крем Шик Нектар, тільки там є ще, мені здається, з персиком. От, чи з абрикосом. Хочу спробувати, рекомендую чудовий крем українського виробника. Також закінчилась от така малютка, це тонік від Реланс, лінійка Ritual, тут було 10 мл, ну що можна було зрозуміти, використавши 10 мл тоніку, ну ніби непоганий, гарно освіжав обличчя, саме головне, що він не піниться, це для мене саме основне, ну це ж тонік, це не тонер. От, і я помітила, що нібито він мав якусь трішки таку в'язкувату структуру, це не водичка, а от щось таке, ніби як чи з гліцерином, чи щось отак. Або мені здалося, або це дійсно так. Хто використовував цей тонік в повному об'ємі, то напишіть свій відгук. Також викидаю оцю маску від Amway, лінійка Artistry, очищувальна маска для шкіри обличчя, і вона йде глиняна. Хто дивиться моє відео, той знає, що ця маска мене дуже-дуже налякала, тому що в мене пішла алергічна реакція на обличчі, почервоніння. От. І цю маску я викидаю, на жаль, вона мені не підійшла. Інші маски з цієї лінійки я пробувала, все було чудово. Ну, а з цією отак. Можливо, я її трішки передержала на обличчі, тому що написано, для сухої шкіри потрібно тримати не більше 5 хвилин. Ну, я ніби і не так довго й тримала її, але от така реакція, не підійшла. Тому не можу порекомендувати. Так, бачу, такі закінчилися. Лінійка Instagood, купувала в Єві. Хороші патчі, гарно прилягають на шкіру обличчя, ефект зволоження присутній, перешкоджають появі вікових змін, ну це під питанням. Так, знімають набряклість, так, знімають, не до кінця, але знімають, збільшують еластичність, ну можливо. Патчі на малюнку от такого кольору, але насправді вони були темно-темно-сірого кольору, такого кольору асфальту, з такими от блискітками. Ну, не знаю, як для Інстаграму, мені здається, що якби такий колір, то ще і можна. Але от такий темний, то ну, так, трішки страшнувато.
якщо брати для відео в Інстаграм або в Ютубі, то ну дійсно вони такі були темні-темні. Потрібно було мені залишити і показати вам. Це зовсім не такий колір. Тут написано чорна перлина. Чорна перлина. Ну, от дійсно вона чорна, чорна-чорна. Так, масочка оця закінчилася з персиком. Чудова маска. Тут так багато рідини. Ну просто її тут. Тут дуже багато. Скільки тут мілілітрів? Не пишуть, скільки ж тут мілілітрів цієї рідини. Зазвичай пишуть, але тут я зразу так і не бачу. Маска, тканина для обличчя з екстрактом персика. Чудовий аромат, дійсно натуральний аромат персика. І ці масочки, от, які продаються в АТБ, вони, ну, в основному в АТБ я їх бачу, вони хороші. І наші, я вже говорила, наші блогери, які читають склад і розбирають, да, що там і як по складу, то кажуть, що ці маски, вони хороші. І коли в АТБ знижки, то обов'язково буду їх купувати. Хоча вони і тканинні. Все обіцяю відходити трішки від тканинних масок, але як ранковий ритуал, поки що ці маски будуть присутні в моєму догляді, тому що вони, ну, все-таки піднімають настрій зранку. Так, ну і останнє, що в мене закінчилось, це от пробничок такого парфуму від Avon. Це лінійка TTA, аромат Wonder. Сподобався мені цей аромат і планую обов'язково купити його, замовити в Avon'і. Почну з 10 мл, потім, мабуть, куплю лосьон для тіла, ну, а в подальшому побачимо, як воно буде. Чудовий весняно-літній аромат, який підійде для офісу, для прогулянок, для того, щоб вийти кудись в люди і нікого не задушити. Цей аромат буде радувати вас і приносити вам задоволення. От так можу сказати вам такі перші мої думки, перші мої... Господі, крутиться це слово впечатління. Ну, нехай буде впечатління. Так, все, от такі порожні баночки, так що надіюсь, що вам були мої відгуки корисні. По рекомендації Наталі з каналу Наталя з Києва, чищу срібло. Я, чесно кажучи, не знала такий спосіб, такий метод. Значить, фольга, зверху насипаємо соду, десь так в столову ложку, і окропом наливаємо, вона гаситься, піниться, і сюди от кладемо ваші вироби срібла. Десь 5 хвилин, Наталя сказала, і вже буквально, коли сюди кладеш срібло, то вже бачиш, як вода мутніє, тобто відходить оцей бруд. От, і вода стає така, знаєте, ну, темненька, чорненька. Ну, зараз буду викладати свої прикраси. Дякую, Наталя, за такий чудовий спосіб чистки. Ну, вже я бачу, що от прямо все блистить. Ну, раніше я теж чистила, як багато хто з вас, або зубним порошком, або зубною пастою. Ну, теж непоганий метод, але ж потрібно там стояти, це все чистити, вичищати, а тут от поклав пару хвилин і вже все чисте і гарне. Так, виклала всі прикраси на таке темненьке полотенечко, щоб показати вам, ну, як почистилося, сподобалося, ще раз кажу. І хочу показати свої прикраси, які я ношу кожного дня. Вони мені подобаються. Це такі, знаєте, ювелірні вироби, які, ну, як ми називаємо, під Пандору. От. По-перше, люблю ці сережки. Вони, камера, звичайно, не передає всю їх красу, але вони дуже гарно виблискують. Двосторонні, можна носити на цю сторону, можна носити на цю. Тут от такі сердечки. Але я в основному ношу на цю сторону.
дуже гарні, дуже легенькі і гарно на вушку. І до них я брала от цю каблучку, теж дуже гарно виблискує. От, але я її ношу разом з цією каблучкою, таку з сердечком, теж під пандуру, сердечко таке, яке от як вісюлька, і дуже-дуже гарно от разом вони дивляться вдвох. Дуже люблю їх і ношу кожного дня. Ще оці сережки люблю теж під пандуру. Вони такі прості, незвичні. Знаєте, на них дуже довго якось дивилася. І та думаю, то якісь такі простенькі. А тоді, коли наділа на вухо, вони так гарно теж виглядають. І дуже гарно блистять. От, вони прямо так гарно блистять і звертають на себе увагу. І до них вже брала отакий браслетик теж під пандуру з такими от ланцюжками, да. От, теж подобається. Його я ще не чистила, тому що він у мене в хорошому стані. Так, також дуже часто ношу оцей теж хрестик. Дуже гарно він дивиться на оцьому ланцюжку, як називається, змійка чи якось так. От. Це теж зараз дуже популярна модель. Клевер, да, чи як називають. От. От такі мене сережки. Сережки я рідше ношу. А цю цепочку ношу частіше, але я трішки поспішила, мені потрібно було саму цю частину не класти в соду, тому що я бачу, що ніби вона була темніша і от бачите, змінила колір. Тому не спішіть, обережно дивіться, що там у вас, які прикраси, тому що можна якось і спортити все. Да, я бачу, що трішки колір змінився. Була темніша ця частина. Шкода. Ну, нічого. Будемо знати. Так, і от ця цепочка, цей ланцюжок у мене давно вже. А до нього я купила от таку підвіску з картою України. Така патріотична така підвісочка. От. Ношу її, ну, але в основному влітку. Так що от такі мої прикраси срібні, почистила, задоволена, але будьте обережні. От тут я бачу, що трішки, все-таки це не срібло, а тут була якась емаль чорна, мені здається, і воно. Тому якщо буду чистити ці сережки, то навіть і не знаю, як їх чистити. Мабуть, все-таки сода не підійде, а підійде зубна паста. Ну, побачимо. А так все блистить, все чистеньке, все як новеньке. Мені сподобалося. Почав накрапати дощик. Я присіла трішки відпочити. Ну, рижик тут як тут. Все-таки ще тепла немає. І він тулиться до мене, щоб хоч трошки нагрітися. Хоча це вже, знаєте, 2 дні, ми відключили газ, і опалення немає, ну і так, нормально в будинку. Можливо, трішки на ніч сьогодні включимо, щоб прогрілося, а так можна вже обходитися і без опалення. Буде економніше і дешевше. Але, от бачите, такі тваринки, їм ще холодно. Да, рижечко? От тільки я десь присяду, вже він тут як тут. І отак йому гарно, отак би весь день і лежав, так? І тепло було б, і гарно. От такі наші тварини. І ти сидиш, і я сижу, думаю, ну ще трішки посижу, нехай він полежить. Тому що починаю, от встаю, кладу його на диван, ні. Ні, він тоді йде кудись, обіжається, ображається і потім сидить, чекає, де я знов присяду. Тільки присіла, знов він тут як тут. А Сіма моя десь забилася в якийсь шафу десь якусь і там спить. Так що бажаю вам сьогодні теж відпочити,
Все-таки неділя. Відпочивайте, набирайте сил перед тижнем трудовим, робочим. І нехай все у вас все буде добре. Дарижик, бажаємо вам гарної тихої неділі і такої ж тихої ночі. І такого ж тихого, спокійного, мирного, робочого тижня. До наступної зустрічі, до наступного відео. Дякую вам ще раз за підтримку і за коментарі. До побачення. Пока-пока.